Купить. Купить. Долар, євро? Долар. 39,25. У січні спостерігається динамічна ситуація на валютному ринку. Гривня продовжує оновлювати історичні мінімуми щодо долара США. Олена вирішила продати долар не через курс. Чекати ніколи. Може, потрібні гроші. Зжити за щось треба. У перші 4 дні нового року курс валют був стабільним, а от з 5 січня пішов угору. Долар в обмінниках можна придбати в середньому по 39 гривень 22 копійки, продати по 39 гривень 10 копійок. Євро в середньому можна купити по 42 гривні 90 копійок, продати по 42 гривні 70 копійок. Подальший розвиток подій залежить в першу чергу від макрофінансової підтримки. Всі знаєте, от як мені нагадує зараз спринтери на, скажімо, доріжці беговій, та всі на низькому старті чекають остаточного рішення щодо виділення макрофінансової допомоги. Якщо вона буде, всі видохнуть, курс почне відкатуватися навіть трошечки, ми побачимо, що він почне зміцніти, люди почнуть, ті, що понабирали долари, почну їх здавати, тому що при більш-менш стабільному курсі набагато вигідніше тримати гроші в гривні. Сьогодні по долару максимум ви зможете отримати на воєнних облігаціях річних там 4% річних, 3,5%. А одночасно в гривні, гривня дає вам, припустимо, там 16-17 річних. Тобто абсолютно неспівставимі речі. Якщо від міжнародних партнерів надійде стільки ж коштів, як і минулого року, то курс втримуватиметься в тих межах, які є зараз, прогнозують економісти.